Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Ремичук. І зараз говоримо про таке. Тема у нас дуже актуальна, у нас мороз, тому тема наша наступна. Наслідки від морозів, як вберегтися від обмороження та не травмуватися в ожеледицю. Про це нам сьогодні розповість Артем Посунько, лікар-комбустіолог обласної дитячої лікарні. Пане Артем, я вас вітаю. Ну що ж, давайте спочатку розбиратися, як відрізняється обмороження та охолодження. Це різні речі, я правильно розумію? Ну, скажімо так, відмороження – це часний випадок від переохолодження. Тобто переохолодження – це коли взагалі людина піддається дії низьких температур і знижується загальна температура тіла. А відмороження – це коли відбувається екстремальне зниження температури тіла на якійсь ділянці. Ось така ситуація. Як багато зараз у вас випадків обмороження та охолодження за останнім часом? Ну там вже зараз йде другий тиждень, як морози почалися, такі більш-менш справжні, які нагадують зиму. На щастя, останнім часом, як я гадаю, збільшилась вже обізнаність населення, тому за останні декілька років ми вже значно менше бачимо відморожень, особливо тяжких відморожень, які вимагають оперативного втручання. Але все одно подекуди до нас надходять діти з відмороженнями, і тому про це повинно населення повинні пам'ятати. І ось тому я гадаю, що ось тому я зараз тут. Ну, власне, давайте все розкладемо по полочкам. Найчастіше постраждалі від відмороження, якщо брати там не тільки дітей, це там люди, які опинилися в складній життєвій ситуації, там це безхатьки, чи це ті, хто там загубився в лісі, або ж хто в стані сильного алкогольного сп'яніння, та просто десь під деревом заснув, грубо кажучи. Дивіться. От як ви кажете, безхатченки, вони якраз таки вони трошки обізнані, вони розуміють, що треба робити, щоб не отримати відмороження. Тому це не дуже часті гості в опікових відділеннях з відмороженнями. Найчастіше це так, це ті люди, які трохи невправно обходяться з алкоголем і в стані алкогольного сп'яніння засипають на вулиці. На щастя, якщо таких людей знаходять, вони можуть обійтись лише відмороженням або просто взагалі переохолодженням, але, на жаль, якщо людина ввечері заснула в снігу в стані алкогольного сп'яніння, то велика вірогідність того, що зранку вона вже не прокинеться. Стосовно тих, хто загубився в лісі, ну, знову ж таки, потрібно диференціювати людей, які мають хоча б якусь мінімальну підготовку, тобто це туристи, які, ну, мають мінімальну туристичну підготовку, тобто з ними менше трапляється таких прикрих ситуацій, але також трапляються. Або якщо людина, яка пішла просто так гуляти в гарних модних туфлях і в гарному піджаку до лісу, то, звісно, це може закінчитися не дуже приємно. До речі, зараз популярні фотосесії в лісі, так? І часто ж немає там спеціального транспорту, буде їхати, і дівчата їдуть на маршрутці. А це, на жаль, так? Є така проблема? Така проблема є, але, коли їдуть на маршрутці, то вони, на щастя, не можуть заїхати дуже далеко, тому що маршрутка глибоко в ліс не заїжджає. Теж плюси. Я хотіла повернутися ще до алкогольного сп'яніння. А невже це інстинкт самозбереження не спрацьовує через алкоголь? Чому люди от саме в стані алкогольного сп'яніння отримують обмороження? По-перше, алкоголь, він діє як дуже сильний гальмівний медіатор, тобто притупляється повністю вся вища нервова діяльність, людина повільніше думає і, відповідно,
Вона не може розуміти небезпеку, яка її чекає. Плюс холод додатково потенціює сонливість, малорухливість. Людині хочеться зупинитися, лягти, згорнутися калачиком і зігрітись. Але це дуже хибне уявлення. І, на жаль, воно, скажімо так, тут інстинкт самозбереження, який підказує, що треба лягти і згорнутися калачиком, він чинить дуже погану дію на людину. І за рахунок цього людина може замерзнути насмерть. Давайте детальніше зупинимося на температурах. Якою має бути температура, аби людина отримала обмороження та сильне охолодження? Переохолодження людина може отримати вже при температурі її плюс 10 градусів, якщо вона буде знаходитись, особливо знаходитись в мокрому одязі, на вітру. Ну, всі ж користуються телефонами, всі бачать, що температура, наприклад, там мінус 2 відчувається як мінус 8. Це якраз таки про це і кажуть, що якщо просто людину посадити до кімнати, в якій буде плюс 10, то вона, ну, наприклад, там до критичного переохолодження буде певний час пройде, але якщо там буде вітер і вона буде в мокрому одязі, то цей час дуже сильно зменшиться і це прискорить переохолодження. Що стосовно відморожень, при гарній вдачі, не гарній вдачі, звісно, можна отримати відмороження при плюсовій температурі. Це найбільш яскравий приклад, це коли людина без рукавичок несе важкий пакет, навіть за плюсової температури можна отримати відмороження пальців. Чому так відбувається? Тому що ручки пакету врізаються в палець, перетискають судини, які кровоснабжають кінчик пальця, і за рахунок цього значно згіршується теплообмін, і менше крові притікає, і відповідно ми отримуємо холодове ураження, яке буде подібне до відмороження. Чомусь люди себе ділять на таких собі мерзляків або ні? Це все психологічно, а ви справді деякі люди мерзнуть більше, деякі менше. Розкажіть. Ми ж всі розуміємо, що всі люди різні, абсолютно різних людей немає. Найбільш яскравий приклад, то що хтось може їсти цукерки кілограмами і від цього не поправлятися, а хтось може понюхати обгортку і набрати 3 кілограми. Так і з терморегуляцією. У когось терморегуляція працює налаштована так, що природою налаштована, я маю на увазі, так, що вона не мерзне навіть при великих мінусах, а є ті, хто її при плюсовій температурі будуть відчувати, що вони дуже сильно змерзли. Це, скажімо так, це ні на що не впливає, просто в когось були предки були більш північними, а в когось більш південними. До речі, що цікаво, неандертальці, ті, хто являються не прямими нашими предками, але також їх гени в нас є, вони не використовували одяг. Майже не використовували. Хоча вони жили там, де на широті, там, де холодно. А ви сказали слово «поправлятися», і в мене виникло питання. Це правда, що люди з зайвою вагою менше мерзнуть, а ті, хто худі-худі, у якого, прослойка жиру маленька, вони більше мерзнуть. Це міф або ні? Ні, чого ж це міф? Ні, це звичайно, це не міф, це ж природа у нас так запрограмувала. В цілому вся жива природа, вона працює зимою, вона працює на те, що потрібно набрати жировий прошарок для того, щоб, по-перше, це теплоізоляція, менше холоду. Жир, він дуже низьку теплопроводність має, порівняно з м'язами, припустимо, і дуже мало там кровоносних судин, і за рахунок цього, як теплоізолятор працює, це по-перше. По-друге, це все ж таки джерело температури, при розщепленні одної молекули жиру вивільняється велика кількість енергії, і за рахунок цього теплотворна здатність людини, яка огрядна, в неї більша, ніж у той, хто значно худіший. Тому це не міф, це звичайно так і є. Але знову ж таки, грядні люди, вони менш рухливі, на відміну від худірлявих, тому в них менше йде теплопродукції за рахунок роботи м'язів.
Ну, чи ж рухаємося далі? Перша допомога людині з ознаками обмороження. Якою вона має бути, як не зробити ще гірше? Так, ну, по-перше, що потрібно робити, це припинити дію холоду на людину. Завести навіть до того, як завести, ну, всі бачили американські фільми, і там чомусь всіх загортають в таке якесь цікаве простирадло, яке дуже блискуче. Це теплоізолююча ковдра, так звана, і вона, ну, по-гарному вона повинна бути у кожного, як, ну, в машині так точно. Якщо ви бачите людину, яка замерзає, її потрібно вкрити такою ковдрою або хоч чимось уже, що є, і завести кудись в тепле приміщення. Воно не приміщення не повинно бути екстремально тепле, не потрібно тягнути людину в лазню або там до батареї підсаджувати, але просто припинити дію холоду. Це раз. Друге, ні в якому разі не можна відігрівати від кінцівки в теплій воді або на батареї, або там біля пічки, чи чого доброго. По-перше, це небезпечно, тому що є таке поняття, як холодова анестезія, тобто на холоді у нас больові рецептори перестають працювати, і людина не відчуває, що вже дуже гаряче, і може отримати на додачу до відмороження ще й опік. І буває таке, що й дуже тяжкі опіки отримують. По-друге, коли відбувається різке відмороження, різке відтаювання, це додатково буде іти ураження, ну, механізм, не будемо вдаватися в біохімічні подробиці, в фізіологічні, це буде йти додаткове ураження, тому відігрівання повинно бути поступовим. Є таке поняття, як теплоізолююча пов'язка, тобто обов'язково, якщо людина з відмороженням надходить до опікового відділення, ну, ми лікуємо не тільки опіка, ми й відмороження, і поширення рани. Отже, коли людина з відмороженням надходить до опікового відділення, то в першу чергу накладається пов'язка. Ну, всі дивуються, у нас ж ран немає, нічого немає, навіщо пов'язка? Але це теплоізолююча пов'язка, тобто це шар марлі, шар вати, і намотуються такі гарні рукавички та панчохи для того, щоб відігрівання йшло тепло за рахунок тепла, власного тепла тіла, тобто за рахунок того, щоб приноситься нове тепло з плином крові, і ми теплоізолюючу пов'язку, це тепло зберігаємо, щоб не йшло втрата тепла за рахунок випромінення. Готуючись до прес-конференції, я прочитала, що треба якось помасирувати так руки, ноги, однак треба починати не з кінцівок, а от йти, наприклад, там з руки і закінчувати кінцівками. Чи варто це робити взагалі? Не зрозуміло. Розтирати чи масирувати? Це як перша допомога? Так, як перша допомога? Ну, можна. Ну, там поки швидка їде, наприклад. Ну, знову ж таки, це потрібно зробити без фанатизму, таку вправу. І є, так, в цьому є сенс. Стосовно того, що ви запитали, чому від центру до периферії, ну, у нас кровообіг іде від центру до периферії, і тому, а ураження йде навпаки від периферії до центру, тому ми завдяки легкому масажу трошки покращуємо кровообіг, і знову ж таки, нам його потрібно покращувати там, де він є, а не там, де його немає. Тобто, якщо на кінчиках пальців його немає, то масажуй, не масажуй, а поки з плеча там або з передпліччя не спуститься кровообіг, він до пальців не дойде. Тому масажуємо там, де є кровообіг. Зрозуміло. А не знаю, звідки це взялося. Мені здається, так не можна. От ви зараз скажете точно, розтирати снігом. Знову ж таки, руки та пальці, кінцівки. Звідки це взагалі? І давайте, да, чому це не можна робити? Скажімо так, для непідготовленої людини розтиратися снігом не можна. Це люди, які готуються до цього заздалегідь, ну, ми їх називаємо моржі. От, вони можуть розтиратися снігом, вони можуть не купатися в ополонці, їм це, скажімо так, буде тільки краще для здоров'я. Якщо просто взагалі людина вийде зараз на вулицю, навіть зараз мінус 9, вийде і розітреться снігом, ну,
від одного разу може нічого і не буде, а може і закінчиться діло лікарнею, запаленням легень. А якщо ж це йде відмороження, то це дуже шкідливо, розтирання снігом. Чому? Тому що сніг – це ж не просто щось пухнасте, це кришталики льоду. І коли ми тримо цими кришталиками по ураженій кінцівці, а там ми пам'ятаємо, що там у нас немає больової чутливості, що там у нас за рахунок того, що кровообіг знижується еластичність тканин, ми цими кришталиками додатково робимо, спричиняємо травму. Далі, за рахунок того, що всім же хочеться допомогти краще, будуть терти краще, подекуди бували випадки, коли її шкіру знімали, а людина цього не відчувала за рахунок того, що немає больової чутливості. Тому ніякої користі така методика не несе. Добре, а якщо можна коротко, як одягатися, аби не тримати відмороження, обмороження, охолодження? От зараз. Зараз. Перше правило всіх туристів – одяг повинен бути багатошаровим. Тобто не одна тепла курточка, вона не так добре захистить від холоду, як майка, кофточка, світер і куртка. Це буде значно краще, і людина може рухатися значно вільніше, ніж в дуже пухнастій курточці, під якою буде одна майка. Термобілизна. Радите? Термобілизна, так, звичайно. Це ж підвищує багатошаровість одягу. І особливо ще слід звернути увагу на взуття, тому що ноги у нас дуже часто страждають. Це перше, що відморожується. Тобто це повинні бути теплі шкарпетки, краще, якщо це буде двоє шкарпеток. І підошва в зимньому взутті повинна бути товстою для того, щоб забезпечувати додаткову теплоізоляцію. А що ж, які рукавички? Частини? Рукавички обов'язково, якщо дуже холодно, краще, якщо це будуть рукавички ті, що без пальців. Якщо це там близько нуля, то можна звичайні рукавички, які з пальцями, перчатки. До речі, тут варіжки, так, вони не дуже жіночно виглядають, тому я насправді по місту бачу дуже багато, навіть якщо мороз. То це рукавички з окремими пальцями. Можливо, після вашого звернення жінки змінюють свою позицію. Які частини тіла найбільше треба захищати? В першу чергу це ноги, пальці ніг, тому що вони і так у нас отримують, і в звичайних умовах значно гірший кровообіг там. Плюс вони найменше рухаються, коли людина особливо стоїть на зупинці, наприклад, або біля магазину. І тому відморожуються на в першу чергу це пальці ніг. Потім йдуть кінчик носа, вуха, пальці рук. Руки зазвичай можна заховати в кишені, але це йде наприкінці. Перше – це ноги, це пальці ніг. Все зрозуміло. Я читала, що треба більше м'яса їсти, коли морози. Певно, не більше м'яса, а певно, більше вуглеводів. Це мене будуть зараз дуже не любити прихильники здорового харчування, але швидкі вуглеводи – це швидке джерело енергії, а енергія – це тепло також. Тому шоколадка, солодка кава, каву не дуже рекомендують, солодкий чай або просто солодкий напій – це буде значно краще, ніж там шматок м'яса. Останнє питання, якщо можна коротко, часу лишилося мало, а в мене ще питань багато. Тому перші признаки обмороження. Втрата чутливості. Втрата чутливості. Так, розумію. Спочатку це холодно, наприклад, як це буде з пальцями рук. Спочатку буде дуже інтенсивно, дуже боляче, потім це болі проходять і відбувається втрата чутливості. На це зазвичай ніхто не звертає уваги, але це є. Втрата чутливості, і далі вона вже, чутливість може поновитися, може не поновитися. Якщо не поновилась, то це вже погано, це вже з наслідками буде. Обмороження може призвести до смерті. Які ще можуть бути тяжкі наслідки? Ампутація кінцівок – це також не дуже гарний наслідок відмороження, і такі випадки бувають у нас, навіть в дитячій практиці у нас були ампутації кінцівок через відмороження. Я вам дуже дякую за таку величезний такий багаж інформації, корисної для наших глядачів. Прошу. І на сьогодні дуже актуальний, адже
на вулиці Мороз. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Артем Посунько, лікар-комбустіолог. Обласної дитячої лікарні говорили про наслідки від морозів, про обмороження, про травмування, власне. З вами була Анна Гребенчук. Дякую за увагу.